Всім доброго осіннього ранку, з неділею будьте здорові. Ми на нашому улюбленому місці, на цьому коврі з листя, який, мабуть, завжди надихає. У нас щось таке дуже поетичне, романтичне. Ну, осіннє, одним словом. І ми говоримо про сенс життя. Чому сенс життя? Багато людей. Та не тільки багато людей, всі люди над цим думають. Ну, знаєте, мабуть, багато хто думає, сенс життя в тому, щоб побудувати якесь незвичайне житло. Ну, признайтеся, кожен дитині, внукам, собі, ну, скажімо, кожен мріє про своє. Про апартаменти, про пентхаузи, про, може, ще щось таке дуже... А хтось думає, може, про скромну якусь хатинку у лісі, або десь там... В Карпатах, да? Красі такі. Або біля моря. А послухайте. От послухайте. От чому людина не цінує того, що має? Чим живе? А як втрачає, то сумує. Та вже назад не поверне. Чому людина зазіхає на щастя інших, не своє? Чому печально, так зітхає, коли усе у неї є? Можливо, має забагато. Можливо, все її не те. А хтось не має навіть хати. А серце має золоте. Подумайте.